завтра стала свободівкою. Такого не може бути. Давайте щось будемо разом. Абсолютно вірно. Так само, як не може змінитися міліціонер в Донецьку, якого 4 роки готували, що він має прислужувати Януковичу, і його робили не правоохоронцем, а режимоохоронцем. І зараз ми бачимо, що вони саботують ситуацію. Тому вихід один, шановна пані. Люстрація. Закон, який буде це забороняти. Я з вами згодна. Давайте його... Бо ви звернули увагу? Тільки-но ми почали звільняти перших людей, причому абсолютно, скажімо, логічно, приходить нова влада, починає звільняти. Навіть Державна Дума Росії зробила заяву про те, що в нас політичні репресії. Ну як то так? Іде звична ротація, а вони кричуть, що їх політично репресують. Прошу. Мені цікаво, ви сказали, що ви не бізнесмен. Да? Для того, щоб стати президентом, треба заплатити 2 мільйони гривень. З половиною. Ви що, нічого не їли? От скажіть, у вас жінка... Хіба я виглядаю на того, хто не їв? Мені цікаво, да? Багато людей сидить і слухають, нам подобається, як ви нам розказуєте це все. І виходить, що як починаються вибори, кожен розказує, і нам приємно це все слухати. А коли ми держимо в розполкомі наших депутатів, то нас бидлом називають, розумієте, потім. Це неправильно. Мені просто цікаво. Відповідаю, я відповідаю. Як вас звати? Пробачте. Світлана. Світлана. Світлана, ну подивіться. Я є головою політичної партії. Я ж не просто от прийшов такий собі з вулиці Олег Тягнебок і от до вас прошу голосів. Політична партія існує з 13 жовтня 1991 року. Тобто нашій політичній силі 23 роки. Ми є партія, яка має відповідні успіхи в парламенті. Партія, яка має 37 народних депутатів, ми маємо фракцію в парламенті. Наша політична партія представлена 6 зараз головами обласних адміністрацій. Наша політична сила має віце-прем'єра з питань гуманітарної політики, 2 міністрів. Я до чого це веду? У нас 2,5 тисячі депутатів по всій Україні. Членів нашої політичної сили є приблизно 30 тисяч людей. Тобто от все це протягом тих 24 років становлення будівництва політичної сили я робив. Тобто я її творив, цю політичну партію, був одним з засновників цієї політичної партії. Пізніше, 10 років тому назад, мене обрали головою партії. Тобто це є величезний механізм. Величезний механізм. І за тих 24 роки партія становилася. Звісно, що 2,5 мільйони я не свої особисто платив. Оскільки закон говорить, якщо ти самовисуваєшся, от той депутат, тобто кандидат на пост президента, який прийде до вас і скаже, я самовисуванець, оце він мав особисто знайти десь гроші і має сказати, де, і заплатити їх державі. Але якщо якогось кандидата на пост президента, як, зокрема, мене, висуває політична партія, то кошти оплачуються політичною партією. І звісно, що цю заставу в 2,5 мільйони було заплачено Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Згідно рішення нашого з'їзду. З'їзд проголосував про те, щоб виділити 2,5 мільйони для реєстрації кандидата на пост президента. Це раз. Друге. Особливість нашої політичної сили полягає в тому, що коли ми приїжджаємо і зустрічаємося з народом, по-перше, ми зустрічаємося не тільки перед виборами. Я думаю, це ви можете підтвердити, що ми періодично робимо такі зустрічі, навіть і між виборами, звітуючись перед людьми про нашу роботу. По-друге, наша політична сила ніколи нікому нічого не обіцяє. Я вам тут нічого не обіцяю. Я нічого вам не обіцяю. Просто я розказую вам, от є наша програма, наш світогляд. Ми так бачимо, що отак треба розбудувати державу. І якщо ви нам довіряєте своїми голосами,
і ми отримуємо цю вашу довіру, значить ми це робимо. Якщо ми навіть не отримуємо необхідної кількості голосів, ми все одно то будемо робити. Але ми це можемо робити в опозиції, ми це можемо робити там, маючи фракцію в парламенті і іншими методами. Але ніколи, ніколи ми не діємо так, щоб обіцяти щось людям, а потім це не зробити. Якщо це є, ну це є трагедія, це є ЧП, це є проблема. І звісно, що це є неприпустимо, коли простих людей, які обирають, якісь депутати називають такими поганими словами, як ви розказали нам. От саме тому, шановна Світлана, я запропонував нову систему. Систему, коли після такого обзивання ви приходите, збираєте, робите клич, збираєте людей, називаєте прізвища депутата, і ви отримуєте шанс через там, наприклад, 2 тижні в неділю провести референдум і відкликати такого депутата. Навіть за то, що він замість того, щоб сідав і з вами нормально говорив, що він вас обізвав. Я вам можу сказати, як я інструктую наших депутатів. Може Ханенко сказати, Ромащенко тут є, хоч він не є депутатом, але всі знають в нас в партії. Як я кажу нашим депутатам, ти, виборця, повинен слухати і не повинен проявляти своїх емоцій, коли перед тобою стоїть твій виборець, який за тебе голосував, або навіть який не голосував за тебе, але просто прийшов до тебе за допомогою. І я кажу своїм депутатам, коли перед вами люди, ви маєте бути напівсвященниками, напівпсихологами, ви просто маєте бути нормальними, чуйними людьми, ви маєте вислухати проблему людини. І якщо в ваших силах, ви повинні це взяти цю заяву і повинні людині допомогти. Я сподіваюся, що це не депутати від «Свободи», тим більше, що в нас в Кіровоградській міській раді немає своїх депутатів, але... Що? Ну так. Ну хто то? Кажіть, хто то був. Називайте їхні прізвища, хай весь народ знає, хай весь Кіровоград знає. Ярошенко. О, Ярошенко, знаєте такого? Оце ганьба такому депутату Ярошенко, який дозволяє собі піднімати голос на виборців. І от хай весь Кіровоград знає, що є такий негідник Ярошенко, який таким чином поступає з виборцями. Дякую за ваше запитання. Дякую.